треба почати все-таки вже системний облік збитків, які Російська Федерація наносить на окупованих територіях, а вона нанесла і продовжує наносити. І це, крім прав людини, які повинні бути в пріоритеті. Це розвалена і заводи, наприклад, на окупованих територіях Донбасу. Це знищені підприємства, це вирізані, вивезені підприємства, це знищення в Криму знищена велика кількість сільськогосподарських підприємств, тому що ми розуміємо, що без додаткових вливань води і всього іншого дуже важко вести сільськогосподарський бізнес. І є там, я вже не кажу про майно людей, які розрушені, розвалені, конфісковані і все багато іншого. Державні підприємства українські, які залишилися і які, на жаль, теж повинні бути, не на жаль, а вони залишилися там, на жаль, і вони використовуються окупантом в своїх корисних цілях, або вони знищені, зупинені. За все це повинна платити Росія. І в Україні немає системного обліку збитків. Тому що я займалася цим питанням з економічної точки зору, я надіслала багато запитів в різні державні органи, і я зрозуміла, що один державний орган з іншим не спілкується. Тому що у нас такої роботи повноцінної немає. І ми в свій час з колегами із фракції «Голос» подали законопроект про агентство, яке повинно рахувати такі збитки, яке повинно вести поточний облік і збитки, які відбулися, а також ті збитки майбутні. І це повинна бути методика міжнародна, визнана, тому що коли ви йдете в суд міжнародний, вам треба методику і експертизу саме міжнародну, яка приймається міжнародними організаціями.